Активні бої наразі тривають як на сході, так і на півдні нашої держави. Про це поговоримо за порядком. Що ж, щодо куп'янського напрямку, то Російська Федерація не полишає спроб захопити Сіньківку, якось просунутися далі саме на цій ділянці. Але, попри велику інтенсивність боїв, штурмів, нанесення авіаційних ударів змін наразі немає в лінії боєзіткнення, врешті. Утім, схоже, що Російська Федерація намагається ем, знайти певні слабкі місця у нашій обороні, і генштаб повідомляє, що на Купінському напрямку відбито п'ять атак ворога біля Іванівки, саме Харківської області. І ці вектори руху вони можуть змінюватися з дня на день. Насправді тому, що саме таким чином вони. Можуть намагатися прощупувати нашу оборону, позиції наших військ, дивитися там, де умовно військ більше, де менше, яка підготовка і тому подібне. Тому за усім будемо стежити. Ну і певна річ, сподіваємося, що особливих просувань у них не буде. Де що південніше? Це напрямок Табаївки. Врешті, це місце, де тривають бої. Вони продовжуються, і ворог атакує також на південний. Захід від Табаївки від крохмального це от місця, де вони намагаються просуватися, і також хочуть тиснути в сторону котлярівки та кислівки для того, аби вирівняти вже зі свого боку лінію боєзіткнення на цій ділянці. Відповідно, наше завдання не дати їм цього зробити і намагатися навпаки витіснити їх з Табаївки, з околиць цього населеного пункту і вирівняти. Лінію боєзіткнення, хоча б по трасі, для того, щоб було зручніше продовжувати вести бої і маневрену оборону. Такою є ситуація щодо лиманського напрямку, то е, там особливої активності. За останню добу не було Російська Федерація, схоже, що зараз намагається відтіснити наші війська до водойми. Це ми чудово бачимо на мапі, що такий вектор продовжується, і бої в напрямку Тернів Донецької області вони не припиняються. Утім, за минулу добу лише одна спроба штурму була зафіксована з боку російських загарбників. Про це нам повідомляє генеральний штаб станом на 6 ранку 2 лютого, тобто сьогодні, окрім цього, не забуваємо про досить велику інтенсивність артилерійських обстрілів вздовж усієї лінії. Фронту вони тривають, також ворог теж вчиться, використовує FPV. Зараз вони технологічно кращого оснащення ніж навіть кілька місяців тому, тому що з'явилося більше тепловізійних камер, з'явилися навіть нові модифікації цих fpv дронів з боку загарбника. І безумовно, це те на що потрібно реагувати. А протидія вона, в принципі, одна така ефективна. Це реп-системи в більшій кількості, кращою там. Інтенсивністю своєї роботи і радіус роботи теж має значення, і насправді вже хороші напрацювання у нашої сторони з цього приводу вони присутні. Ми сподіваюся, побачимо зовсім скоро більш просто якесь масоване от виробництво таких реп-систем. Можливо, навіть їхня їхнє технологічне удосконалення для того, щоб протистояти. Не лише впівроним, але і великій кількості розвідувальних БПЛА, в тому числі, тому що орлани вони свою роботу виконують. Рухаємося далі. Бахмутський відтинок це місце, де продовжуються бої за Богданівку в сторону Іванівського. І писали наші військовослужбовці, що в перехопленнях чули розмови окупантів, де вони обговорювали, що мають в планах, скажімо. До весни вийти вже до е, часового яру, і ось таким чином просунутися далі. Це лише плани. Подивимося, як буде розвиватися насправді е, ситуація, тому що, поки наші захисники міцно тримають оборону, і ми бачимо, що в лінії боєзіткнення особливих змін за останні там кілька діб на цій ділянці фактично немає. Абсолютно ніяк не просувається, і навіть. Попри те, що от, Російська Федерація кидає досить велику кількість резервів, а це як і особовий склад, так і активно наразі використовують вони бронетехніку, і все це знищується, в тому числі нашими артилеристами і ФПІ-дронами, які вже показали свою ефективність. Це дуже ефективна одиниця озброєння, яка дешево коштує. В принципі, так, яка має щоправда невеликий боєзаряд, але м, тим не менш вона вражає бронетехніку на ура. І умовно той дрон, який коштує там 500, ну нехай тисячу доларів, знищує танк за десятки і десятки мільйонів доларів. І це м, дуже хороша альтернатива в першу чергу артилерії, врешті, тому що і наводитися легше, і е, оператор бачить все, може зманеврувати, може зайти на ціль правильно і. Це той вектор руху, який потрібно далі розвивати. Про це до речі, головнокомандувач Валерій Залужний його розповідав в інтерв'ю нашим колегам. І схоже, що на 2024 рік саме ось така тенденція, так, збільшення просто виробництва цих FPV-дронів, оснащення військ, війська нашого такими засобами. Це справді дуже і дуже хороші. Будуть такі зачатки, скажімо, великої армії дронів. Ішла мова про один мільйон. Власне, цивільні відреагували на заяву президента так, що мовляв, це дуже багато. Військові навпаки кажуть, що мільйон дронів це мало, і треба за рік виготовляти більше. Тому подивимося, сподіваємося, що, що плани вдасться реалізувати. Прийдемо до Авдіївського напрямку. Це той відтинок, де наразі тривають найбільш активні бої в генштабі, з цього приводу говорять нам наступне: що от воїни. Продовжують утримувати оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Відтак сили оборони протягом минулої доби відбили 16 ворожих атак у районі Самоевдівки та ще шість біля Первомайського та Невельського Донецької області. Власне, десь місцями, коли цього ситуація дозволяє, наші сили контратакують, намагаються витіснити ворога там з тих чи інших зайнятих позицій. Але м -м, війна і бойові дії саме на цьому напрямку. Вони можуть бути досить маневреними насправді, і за умовно невеликий проміжок часу ситуація може досить таки кардинально змінюватися на тактичному рівні. Тому бойова робота наших підрозділів вона продовжується. Окрім цього, неспокійно далеко останнім часом і на Мар'їнському напрямку, тому що інтенсивність атак вона, мабуть, не менша аніж. Довкола Авдіївки генштаб говорить, що противник неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки, область Донецької області наступав, намагався штурмувати позиції наших військ. І таких 11 випадків фіксували і відбивали наші захисники. Просуватися їм не вдається, і це найголовніше, тому що були вже і заяви від очільника українського гурпана Буданова, що ось. Навесні ось та боєздатність російських підрозділів, той ресурс, який вони задіяли під час свого зимового наступу, він потроху буде вже втрачатися, врешті, і відновлювати його набагато довше, аніж губити в українських полях. Тому. Дуже хотілося б вірити, щоб ось навесні цей переломний момент він таки відбувся, звісно, і ініціатива була вже на нашому боці. Тому що, поки останні місяці те, що ми бачимо, це маневрна оборона з нашого боку, це плани знищити якомога більше от російських солдатів, техніки, і якраз таки усе це може і призвести до того про що йшлося у заяві. Крила Боданова. Звісно, в нашої розвідки там є статистика, є дані, є глибше набагато розуміння усієї картини по лінії фронту. Тому, власне, сподіваємося, що так воно і відбудеться. І глобально про південь нашої держави. Врешті, ресурс Діпстейт пише, що було уточнення позицій біля населеного пункту Кринки за останній. Час і ми можемо бачити, як воно змінилося. Що все-таки зовсім трохи, але от Російській Федерації вдалося просунутися. І інформація, схоже, що вже підтверджена, оскільки внесли зміни до цієї карти. З цього приводу нам говорить генштаб наступне: що от на херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів. Окупаційних військ, незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 14 безуспішних штурмових дій. 14 для такої ну невеликої на направ... правду ділянки. Це досить велика інтенсивність і. Ми бачимо, що от Російська Федерація для цього задіює чималі резерви. На сам кінець скажу, що особлива увага нині приділяється саме тимчасово окупованому Криму. Дуже потрібні нам далекобійні ракети. Зараз маємо поставки від Сполучених Штатів Америки ракети GLSDB, які б'ють на 150 кілометрів. Є високоточними керованими бомбами. Тому це дозволить нам бити по логістиці ворога в. Ну насправді тилу такого армійського значення рівня, тому що все, що там вище 100 кілометрів, це вже досить непогана відстань, і ми зможемо завдавати низку ударів по складах, по логістичних вузлах, і це дуже важливо в умовах теперішньої війни. Тому сподіваємося, це покращить ситуацію. А якщо ми просунемося ще на лівобережжі Херсонщини і матимемо змогу там закріпитися, то ці бомби вони діставатимуть до. Кримського перешийку ну, до кримського півострова і лише пришвидшать е, деокупацію української території, тому на це і.